На пероні залізничного вокзалу Кропивницького зібралися за 200 людей. Всі вони чекають на безкоштовний евакуаційний потяг до Львова. Ми чекаємо потяг на Львів, ми тікаємо від війни. Раді внучки. Відправлення чекають в основному лише жінки та діти. Їх проводжають чоловіки. Серед тих, хто виїжджає, мати-героїня. Хоче оберегти своїх 7 дітей від війни. Боюся за свою родину, за своїх дітей, в мене їх 7. Вчора приїхала на ЖД вокзал, знали, мені сказали, що львівський поїзд безкоштовний на 4 години. І ми зібралися, приїхали. Їде жінка з дітьми сама. Чоловік залишається вдома. З собою брали мінімум необхідних речей. Їхатимуть за кордон, до родичів у Німеччину. У кожного є рюкзачок, ну ось маленьких в мене. З Львова автобусом до Кракова, з Кракова зустрінуть нас. Скільки необхідно грошей на автобусні квитки, аби дістатися до Німеччини, жінка поки не знає. У разі необхідності сподівається на допомогу волонтерів. За дорогу я не хвилююся, не боюся, мама, справимося. Да, діти? Мама не боїться, мама поїзда боїться. Мама поїзда боїться, а ти не боїшся? Актуальний розклад руху евакуаційних потягів постійно оновлюється, і дізнатися його можна у касі залізничного вокзалу. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.